Це ясла-садок у селі Сільце, що на Іршавщині. Аби дізнатися, чи отримують вчасну зарплатню працівники ДНЗ номер 2, звернулися до вихователя. Вчасно, все добре. 15 у нас. Вихователі, нянечки, всі. Поруч із садочком – сільська амбулаторія. Користуючись нагодою, адресуємо питання щодо заборгованості і зарплати медпрацівникам закладу. Вчасно. Начать, заборгованості немає. В Іршавському центрі первинної медичної допомоги заборгованості по зарплаті не було протягом року. Позавчора нам виплачено аванс за грудень, через пару днів має виплачена і повністю зарплата за грудень місяць. Інформацію про заборгованість працівникам бюджетної сфери Іршавщини спростував і голова РДА Олександр Горін. На сьогоднішній день у нас вже ситуація вже вирівнялась. Були у нас певні проблеми по бюджетникам. Це і техперсонал по школам, це і ДНЗ. От, на сьогоднішній день, то есть, в принципі, у нас, слава Богу, і прийшла медицинська субвенція, і ми ці питання фактично позакривали. Тобто до кінця року по техперсоналу, по освіті, по працівникам дитячих садів, по медработникам у нас всі питання повністю закриті до кінця року. Що ще зараз в процесі роботи? Это у нас работники культуры, это заработная плата сільських голів и тир-центр. Наразі керівництво області про проблему знає. До кінця місяця обіцяли вирішити ці питання, аби до настання новорічно-різдвяних свят заборгованість погасили.